Параграф 8. Спільні ознаки рослинної і тваринної клітин. Клітинна мембрана це структура, яка є в будь-якої клітини. Вона дуже тонка і в оптичний мікроскоп непомітна. Мембрана утворена плівкою жироподібних молекул, у яку вбудовані молекули білків. Жироподібні молекули роблять мембрану непроникною. А білки визначають, які речовини пропустити всередину, а які випустити назовні. Кожна клітина заповнена цитоплазмою. Цитоплазма не залишається нерухомою, рух цитоплазми полегшує транспортування неорганічних та простих органічних речовин до різних органел. І рослинна, і тварина клітини мають ядро, яке можна роздивитися в оптичний мікроскоп. Ядро це структура, яка відмежована від цитоплазми, ядерною оболонкою і містить молекули ДНК. ДНК це довга молекула, що є носієм інформації про виробництво всіх необхідних клітині-білків. Ділянка ДНК, яка містить інформацію про один білок, має назву ген. При кожному поділі дочірні клітини у спадок отримують копію ДНК, материнської клітини. Тому молекула ДНК не лише керує роботою клітини, а є також носієм спадкової інформації. Таким чином, ядро є центром керування роботою клітини та місцем збереження носіїв спадкової інформації, молекул ДНК. В усіх клітинах є рибосоми, органели, на яких відбувається синтез білків. Вони помітні лише під електронним мікроскопом. Таким чином, рибосома це фактично. Клітинний конвейер, на якому відбувається збирання білків. Як у рослинної, так і у тваринної клітини також є мітохондрії. Мітохондрія це органела, яка забезпечує клітину енергією. Вона помітна лише під електронним мікроскопом. Мітохондрія працює аналогічно до теплової електростанції. В ній пальне взаємодіє з киснем. Цей процес називається диханням. Він подібний до горіння, але без полум'я. Частина енергії, що виділяється при цьому, заряджає хімічні батарейки, особливі молекули, які називаються АТФ. Залишок енергії розсіюється у вигляді тепла. Пальним для мітохондрії, на відміну від теплої електростанції, є не вугілля, а вуглевод, глюкоза. Глюкоза в мітохондріях при взаємодії з киснем розкладається на вуглекислий газ і воду. Але між роботою електростанції та мітохондрії є суттєві відмінності. Електростанція виробляє електричну енергію, а мітохондрія хімічну. На відміну від електростанції, роботу мітохондрії не можна призупинити, клітина майже відразу загине. Висновки органелами та структурами спільними для тваринної та рослинної клітин є ті, що керують роботою клітини та зберігають спадкову інформацію, ядро з ДНК. У процесі дихання забезпечують клітину енергією, мітохондрія, забезпечують синтез білків рибосоми, контролюють поглинання та виділення клітиною речовин, а також відмежовують цитоплазму від зовнішнього середовища, клітинна мембрана для допитливих органели, що забезпечують транспорт речовин у клітині. За транспортні функції у рослині та тваринних клітинах відповідають у першу чергу ендоплазматична сітка та диктіосоми. Ендоплазматична сітка це розгалужена система тонких каналів. Канали ендоплазматичної сітки є своєрідними внутрішньоклітинними шляхами, які визначають маршрути руху різних органічних речовин. У першу чергу білків. Зовнішні стінки каналів ендоплазматичної сітки є також місцем прикріплення рибосом. Ендоплазматична сітка помітна лише під електронним мікроскопом. Диктіосоми – це органели, які отримують речовини від ендоплазматичної сітки. Сортують їх, готують до відправлення та пакують у маленькі мібранні пухерці. Далі ці пухерці відправляються за призначенням або до інших частин клітини, або до клітинної мембрани, звідки виводяться назовні. Наявність Діктіосом є спільною ознакою і рослинної, і тваринної клітин. Проте у тварин диктіосоми утворюють досить складну структуру комплекс Гольджі. Диктіосоми помітні під оптичним мікроскопом, але їх будова можна вивчити лише за допомогою електронного мікроскопа. Скільки різних білків працює на фабриці життя? Для того, щоб клітина була живою, тобто могла рости та розмножуватись, їй потрібно багато різноманітних білків. Згідно з розробленою у другій половині ХХ століття гіпотезою мінімальної клітини, вважалося, що клітині, щоб бути живою, необхідно синтезувати 800 тисяч різних типів білків. Сучасні оцінки мінімальної кількості необхідних білків показали, що клітина може бути живою, якщо її ДНК кодує приблизно 310-380 білків. У 2010 році молекула ДНК з мінімальною кількістю генів була штучно створена та введена в клітину бактерій, з якої була вилучена її власна ДНК. Така бактеріальна клітина в лабораторних умовах почала рости та ділитися. Таким чином було доведено, що навіть мінімальної кількості генів достатньо для забезпечення повноцінної життєдіяльності клітини.